Так, ну а ми продовжуємо київський ранок і йдемо говорити більше в такому освітньо-науковому ключі. Тим більше в нас є дуже сучасні креативні гості. Це Орися Демська, професор Києво-Могилянської академії, керівник проєкту Liberal Arts – лідерство в освіті. І також Олександра Брошовецька, менеджер проєктів та програм Української академії лідерства. Саме про Українську академію лідерства будемо говорити цієї миті. Так, звичайно, в наших саме гостей дізнаємося про це більше. Я лише скажу кілька слів. Ну, дуже цікаво те, що це 10-місячна освітня програма розвитку для випускників шкіл віком від 16 до 18 років. Ну, надзвичайно цікаво, але краще дізнатися дійсно з перших вуст. Зрештою, розкажіть, що ж це таке дуже щось нове і дуже цікаве. Доброго ранку. Доброго ранку. Власне, Українська академія лідерства вже 4 роки як працює в Україні, і зараз ми маємо 6 регіональних представництв в Києві, в Полтаві, Харкові, Чернівцях, Миколаєві і у Львові. І зараз ми навчаємо 250 студентів. Трошечки ми збільшили віковий ценз, і в нас є два осередки, яких навчаються молодь від 18 до 20 років, тому що вони теж мають цей запит на навчання. Це дійсно формаційна програма, вона триває 10 місяців, 6 днів на тиждень, з 6:45 до 22:00 навчаються наші студенти. І вона побудована на принципі збалансування особистого і суспільного розвитку, особистий в трьох елементах – емоційний, інтелектуальний і фізичний, для того, щоб отримувати баланс в навчанні і не перевантажуватись, і суспільний розвиток в ключі реалізації проєктів власних студентських і волонтерства. Ось одразу дуже цікаво дізнатися. Я думаю, що багато, скільки в нас там зараз на годиннику, ну, можливо, хтось запізнюється на перший урок, чи в когось він починається пізніше, особливо люди, які готуються закінчувати школу, ставати абітурієнтами. Постає питання, то це можна замість вищого навчального закладу, замість університету, чи паралельно? Ось в цьому напрямку, в цьому концепті хочеться визначитися і дізнатися. Поєднати навчання в університеті і в академії досить складно, хоча у нас є деякі студенти, які власне переходять там, наприклад, на заочну форму або беруть академічну відпустку і навчаються цілий рік, тому що програма дуже насичена і встигати вчитись паралельно дуже складно. Ми не є альтернативою для вищих навчальних закладів, ми, скоріш за все, опція для тих школярів, які шукають свій шлях, які хочуть ще сформуватися, хочуть робити свій свідомий вибір майбутньої професії. Тим не менше, цікаво дізнатися, ось саме Академія лідерства, як вона допомагає ось саме випускникам шкіл визначитися у цьому, в яких напрямках ви їх направляєте, так би мовити? Ну, академія має такий комплексний підхід, має досить великий перелік навчальних дисциплін, з якими ми пропрацьовуємо щодня зі студентами. І студент має можливість познайомитися з великою кількістю людей і дослідити механізм, яким чином він може впливати на своє життя. Ми маємо мрію, що наші випускники будуть працювати в державних органах, в сфері освіти і в сфері підприємництва. Це наші пріоритети, на які ми маємо великий вплив зараз. Пані Орися, розкажіть про ваш сегмент діяльності. Мені ось дуже сподобалася назва Liberal Arts. Дуже красиво звучить. Красиво, це красиво. Тим більше, сама назва, вона дуже давня, вона починається з давньої Греції. А ті хлопці, з античних часів, а ті хлопці розуміли, що вони роблять. Це і що, як вони називають. Як з'явилася наша програма? Після першого року співроботи Української академії лідерства ми розуміли, що ми спрацюємо з учнями, а вчителі якось трошки залишалися поза контекстом. І зрозуміло, що вчитель, який працює з учнем впродовж 9-10-11 років, він важливий. І виникла ідея поєднати Українську академію лідерства з вчителями, і ми зрозуміли, що час знання як такого минає. Зараз треба вміти знати, розуміти, що ти знаєш, знати, як користуватися знанням. І тут на допомогу, власне, приходить ідея Liberal Arts, яка пропонує концепт освіти впродовж життя. І ми розуміємо, що вчителі – це дорослі люди, часто густо дуже і дуже дорослі люди, навіть зрілі, можна сказати. І їм пропонуємо модель, власне, освіти впродовж життя. І залучаємо, і ми починали з цього, що ми проводили такі дводенні семінари, це вже минулого і позаминулого року, на яких, власне, ми запросили, до участі в яких ми запросили вчителів, які, власне, думають про завтрашній день. Тому що Liberal Arts – це не про сьогодні. Liberal Arts – це про завтра.
це про післязавтра. Три основні речі, які пропонує модель Liberal Arts, починаючи з найдавніших часів. Це «я думаю», «я вирішую» і «я відповідаю». Це три ключові речі для сучасного світу і для завтрашнього дня. Тому що якщо ми просто будемо вивчати щось, або вчитель буде вчити чогось, тобто таблички множення, а уявімо собі, чи абетки, так? А скажімо, через 10 років стане зрозуміло, що табличка множення і абетка зашивається в чіп під шкіру, і тобі вже її вчити не треба. Тому насправді я думаю, я вирішую, тобто мої думки корелюють з тим, що є сьогодні, що буде завтра, що буде післязавтра, я приймаю рішення, я вирішую, я відповідаю. І це ключові речі, які ми, власне, несемо, які ми транслюємо, спілкуючись з вчителями. І коли, власне, з'явився в нашій історії Української академії лідерства сегмент вчителів, виявилося, що запит не те, що є, а, кажучи зовсім сучасною мовою, мегазапит. Тому що коли ми провели участь в програмі Liberal Arts є конкурсна, на конкурсній основі, коли ми провели перший семінар, то на другий семінар на одне місце було 5 людей. Тобто в Україні, погодьтеся, в Україні, в освітній сфері, це справді великий конкурс. Можна просто стверджувати, що навіть вчителі, які зараз повністю працюють, вже декілька років вони самі прийшли до того, що потрібно щось змінювати у методиці викладання. Абсолютно, це абсолютно двосторонній рух. Крім того, наша програма розрахована на таких дещо нестандартних вчителів, я б могла сказати. І, власне, врешті, як Українська академія лідерства розрахована на нестандартних дітей. Ось. І, власне, що було найцікавіше? Часто густо вчителі, які приїздили, які брали участь у програмі, вони казали, ви знаєте, я так довго чувся чи чулася білою вороною, що врешті-решт я потрапив сюди. І виявляється, що я не один такий, що такий, як я, тих, хто хоче щось міняти, тих, хто хоче працювати з молоддю. Середовище однодумців, так, людей, так, яких тобто, є спільні ще думки. Один, так, власне, це ще одна дуже важлива історія Української академії лідерства і програми Liberal Arts при Українській академії лідерства – творення мережі. Причому для нас надзвичайно важливо, щоб це не була вертикальна мережа. Ми хочемо, щоб мережа була горизонтальна, щоб точкою опори була Українська академія лідерства, але в цій мережі були і люди 18 років, і люди 70 років. Але щоб в них були спільні цінності. І, власне, з погляду програми Liberal Arts, з погляду ідеї Liberal Arts, такими цінностями є «я думаю», тобто мислення, вирішування, брати на себе відповідальність, тобто вирішувати і відповідати за те, що я вирішую. Тобто оце власне, якби, яким чином програма Liberal Arts і форум, який є одним із активностей програми, поєднує і світ учня, і світ вчителя, але не в ієрархічному, не в субординованому світі. Тобто я вчитель, а ти мій учень, і ти мене повинен слухати. Ні, це історія великого діалогу. Це історія великого діалогу. З приводу великого діалогу, так узагальнюючи, цікаво запитати, пані Орисі, тому що прозвучала ось думка про концепт навчання протягом всього життя. Так, те, що декламує і ЮНЕСКО, і Організація Об'єднаних Націй, я одразу згадав, саме так і називається, те, що абсолютно нормально, там, скажімо, в Західній Європі або в Північній Америці, коли люди за 60-70 років, вони навіть йдуть здобувати вищу освіту, і коли в нас там людині, там, скажімо, за 30, і вона якось хоче розвиватися, то кажуть, ну ти вже підстаркував. І так ось цей пострадянський чи радянський прийнятий концепт, саме там школа, не знаю, технікум чи інститут на завод, а виявляється, що можна навчатися, постійно розвиватися. Як у нас нині і ментальна ситуація, і з приводу саме освітніх, так мовити, також інструментаріїв та й загалом закладів? Ну, скажу так, що як в кожному суспільстві, в українському суспільстві, частина суспільства вкладається в вашу модель, ту, яку ви, ну, не вашу, ту модель, яку ви намалювали. Це зрозуміло, ми пострадянська, посттоталітарна. Зараз ми вже все-таки Україна, ми вже не посткраїна, ми вже зараз явно Україна.
Але в суспільстві вже, я б казала, відсотків 18, 17, 18, 15, десь в такому сегменті є людей абсолютно модерних, людей, які мислять категоріями світу, людей, які, для яких, скажімо, обмежень вікових на навчання немає. У нас був приклад в програмі Liberal Arts, значить, в анкеті є такі графа, обґрунтуйте, чому ми повинні вас взяти. Ви знаєте, був багато дуже цікавих прикладів таких мотивацій, але це було надзвичайно. Це була для мене така, знаєте, ну якби розуміння того, що ми не марно робимо цей проект, не марно існує УАЛ, не марно робимо Liberal Art. Мотивація була така: мені 60 років, але я дуже хочу вчитися. Ви розумієте? Тобто всі інші мотивації вже не мають значення. Тобто людина, ви ж розумієте, що 60 років – це класична історія радянської, потім пострадянської, потім української людини. Але більш відкритої особистості на нове, на власне процеси навчання впродовж життя я в своєму житті не зустрічала. І це надзвичайно, надзвичайно приємне враження. Ви розумієте, освіта – це вже ринок. Ринок – це попит і пропозиція. Ми можемо тисячу разів собі казати, що не хочу я вчитися впродовж життя, тому що найважча праця – це навчання. Ринок ставить вимоги. Через 3, 5, 10 років частину світу, в якому ми зараз живемо, для якого, який є для нас звичним, його не буде. Буде зовсім інший світ. І ми маємо до нього підготуватися. Іншого способу підготовки до нового світу, як вчитися, немає. І тому ми можемо не хотіти вчитися, ми можемо відмовлятися вчитися, ми що хочемо, можемо робити. Але в якийсь момент нам доведеться вивчити. Врешті, знову ж таки, звичайний гаджет, яким є телефон, ще 10 років тому, скажімо, моя мама, якій сьогодні 70 років, вважала взяти наш телефон, бо їй здавалося, що вона його може пошкодити. Зараз вона ним абсолютно спокійно користується, вона заходить в інтернет, вона з тим працює. Ну, справді, тобто, так, має бути розвиток, навчання, тому що маємо бути готові до всіх викликів. І в цьому напрямку цікаво у пані Олександри запитати для тих, скажімо, там, молодих людей, так, хто там готується стати студентом, хто говорить, що навчання – це архаїка, так, чи йти до вищого учбового закладу, так, можливо, треба щось інше шукати, чи одразу працювати, аби набити свої навички, скіли і досвід. Що ви скажете ось таким молодим людям? Ми, власне, завжди підтримуємо наших студентів в їх бажанні розвиватися в різних напрямах. Тобто тут немає обмежень стосовно того, чи хочуть вони одразу піти власну справу розпочинати, та, або піти в вищий навчальний заклад. Залежить від їх бажання. Дуже важливо, щоб цей вибір був свідомий. І тому плюс академії в тому, що під час навчання вони проходять дуже різні практики. Тобто вони можуть реалізувати власний проєкт, спробувати власні зусилля, і тоді вже зрозуміти, чи готові вони запускати там умовно власний бізнес, чи не готові. Чи потребують вони додаткових знань, чи не потребують. Чи потрібні якісь нові механізми або якісь знання. Так чи інакше, вищу освіту замінити досить складно. Тобто за один рік це неможливо. Її точно вартує отримувати. Просто питання в тому, наскільки це буде свідомий вибір і, власне, наскільки він буде співпадати з бажанням учня. Дуже вам дякуємо. Ну і так, резюмуючи в підсумки нашої розмови, і також з побажаннями на 2019 рік і для себе, і для всіх нас, і для розвитку взагалі нашої нації, освітньо і науково, та й загалом соціально. Пані Олександра, пані Орисі, будь ласка. Ну, власне, так, ми завершуємо рік зараз форумом, але впевнені, що в наступному році є багато потреб. Ми зараз зустріли дуже багато людей з різних середовищ, які готові до навчання, готові долучатися до змін. І сподіваємося, що в наступному році зможемо реалізувати більше проєктів і створити більше ком'юніті, які будуть, власне, засновані на цінностях, які будуть прямувати до спільної мети. І я сподіваюся, що ми всі ми, Українська академія лідерства, особливо наші студенти, обов'язково зроблять цей світ набагато кращим, набагато добрішим, набагато барвистішим. І всі ми будемо щасливими, бо це основне, що нам потрібно в цьому житті. І в 2019 році особливо.
прийдешніми святами. Дякую. Дякую. Дуже раді вашому візиту. Так, ну, прекрасні слова, і я думаю, що які нас теж стосуються. І ви теж робите і цей світ, і нашу країну кращою. Дійсно, це без перебільшення. Тому ми дякуємо нашим гостям і Олександрі Брашовецькій, менеджерка проєктів та програм Української академії лідерства, а також Орися Демська, професорка Могилянської академії, керівник проєкту «Liberal Arts – лідерство в освіті». Спасибі і ще раз з найкращими побажаннями для вашого дітища і всього, що ви робите, та й для вас особисто.